Вітаю всіх! Ось я вийшла на прогулянку і зустріла коника. Ні, не випадково. Я мала мету потрапити саме сюди. Так, природа гарна, спокій. Вже осінь наступила, а я збираю, подивіться що. Ось чому я прийшла до цього коника. Тому що навколо нього тут ось такі купи. Та ще й перепрівші. Тому що вони не були на великій купі, де довго зберігаються і вологими. Тобто вони висихають на сонечку і залишається те, що нам потрібно. Для чого нам кінський перегній? Ну, як любий перегній, в ньому багато мікроелементів всяких. В тому числі фосфор, калій, азот. А кінський, він ще кращий, ніж коровичий. Я збираю перегній саме для півоній, тому що радять для півоній саме кінський ось такий мармелад. І коли в півонійових групах дівчата сміються, кажуть, ой, натрапила на мармеладик. Ось і я сьогодні натрапила на мармеладик. Я готую ямки, тому що заказала багато собі півоні на осінь. Зараз в жовтні місяці їх очікую, обов'язково покажу, тому що це буде колективне замовлення. Минулого року ті корінці, які я отримувала, то мені дуже сподобалося. І в порівнянні, ну, чомусь так, не знаю. Замовляла в цьому році восени в наших дівчат, так сказати, фей півонівих. Корінці досить маленькі, а ось з розплідників переходять великі поділки. Хоча, може, мені так випало, не знаю. Тому дуже чекаю свої корінці півоні, щоб ще раз переконатися, ще, що корінці досить гарні. Ну, і а вже ж не тільки корінці гарні, а також, щоб відповідала дійсності сорту. Ну, а для цього я готуюсь. Викопала ямки, замішала торфосуміш, додавала пісочок, суперфосфат. Ще буду показувати, як я. Мені здається, я вже робила якесь відео, але ще раз буду показувати. І ось я збираю ось такий мармеладик. Бачите, я дуже рада. Тому, якщо у вас біля вас є коник, теж скористайтеся цією можливістю, щоб назбирати ось таке добриво. Хоча в селі зараз дуже мало коників. Люди майже не тримають. Ось тут в селі в нас казали 3 коника на все село. Шкода. Та і корів вже дуже мало стали. І перегній купити досить і дорого, і важко. Ну що ж, буде все Україна, і буде у нас і коники, і троянди, і півоні, і багато квітів. Всім пока!